8:30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у черговому випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. В миколаївських школах відсьогодні порожні класи. Діти на навчання не пішли. Адже розпорядженням виконуючого обов'язки міського голови Тетяни Казакової у всіх навчальних закладах з 5 лютого, тобто відсьогодні, оголошено карантин. Причина призупинення навчального процесу – збільшення рівня захворюваності серед дітей на грип та ОРВІ. Втім, за інформацією обласного управління охорони здоров'я, епідеміологічний поріг наразі не перевищений. Тож, оголошення карантину у школах має більше профілактичну мету. Інформацію щодо поновлення навчання нададуть додатково, натомість садочки працюватимуть без змін. А вже у наступних випусках ТНМ наші журналісти більш детально розкажуть про цю ситуацію. І до інших подій. У Миколаєві втретє презентували проєкт школи державного управління «Лідери місцевих змін». Цього разу курс спрямовано на учасників АТО та волонтерів. Детальніше про це – далі. Павло Саєнко – учасник антитерористичної операції. До лав Збройних сил України був призваний під час другої хвилі мобілізації та захищав країну на Сході. Школу державного управління чоловік вирішив пройти вже вдруге. Каже, це допомагає в його державній службі. Якраз потім виникла через деякий термін можливість потрапити на держслужбу. І зараз я бачу необхідність теж участі, бо шляхи вдосконалення, вони постійно розвиваються. І спілкування з товаришами, однодумцями дозволяє в першу чергу розвиватися самому і розвивати ті ідеї, які я маю захищати. Від участі в курсі Павло очікує вдосконалення. Зараз постійна робота з законодавчими актами, постійна робота, контакт з різними державними установами. Це постійна робота з людьми. І в першу чергу це можливість вдосконалити себе. Серед учасників проєкту є і жінки. Ганна Даниленко – дружина учасника АТО. Вона вирішила взяти участь у програмі «Лідери місцевих змін», адже переконана – будь-які зміни в місті та країні можливі, якщо того захотіти. Просто потрібно бажання і просто сказати, що я цього хочу. Я хочу змінень, я хочу вийти на новий рівень життя. Я хочу город Миколаїв і всю Україну побачити з іншої сторони. Воно не сіре, воно не пасмурне. Все залежить від нас, все в нашій голові. В Миколаєві проведення програми «Лідери місцевих змін» вже вдруге ініціює громадська організація «Асоціація учасників та інвалідів АТО». Учасників АТО будемо готувати по деяких напрямках. Підготовка до виборів, вплив на діяльність громади, розвиток соціальної підтримки учасників антитерористичної операції та членів їх родин і інші важливі напрямки, які допоможуть нам зробити Миколаївщину зразком того, як можна долати наслідки війни і як учасники АТО замість того, щоб бути тягарем для суспільства, будуть його, умовно кажучи, паровозом. Керівник проєкту зазначає, програма дозволить учасникам пропрацювати корисні для громади ініціативи від ідеї до реалізації. Крім того, навчить залучати додаткові ресурси, моніторити виконання міського та обласного бюджетів, а також впливати на роботу депутатів. Як проводити адвокаційні кампанії, коли треба звернути увагу на ту чи іншу ситуацію, чи на вирішення тієї чи іншої проблеми. Тут точно вони будуть, і ми вже сьогодні будемо вчитися, як це йти до результату, через які випробування треба буде пройти, як працювати в команді. Це пошук тієї формули успіху, яка допоможе реалізувати зміну, конкретну зміну. Навчальна частина програми складається з 4 модулів та передбачає тренінги, воркшопи, зустрічі з експертами, а також практичну роботу учасників. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обід о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.